Ты заполнил миллионы сердца. Папа уже трошки ночи почали. Ай, слава Богу! Так, що ти писать? Я радий, вона дуже хотіла побачити Костю Бочарову. Вона вже була в нього один раз. Я писав вже об этом. І пас, ні дівчинка моя. Дуже болі за нього. Вона дуже хотіла. Ми дуже хотіли побачити, ми просто почули про цю фан-зустріч. Я, чесно кажучи, я не уявляв, навіть, що це було таке, але бачачи, скільки це приносить задоволення щастя, я готовий кожного дня приїжджати на такі зустрічі, бо це круто, дійсно. Ні, це круто. Дякую.